Стосовно нашого бюджету, шановні друзі, значить, є багато питань до бюджету. Бюджет – це головний фінансовий документ, і тут деякі виступаючі, скажу так. Значить, я скажу по пунктах. Прибирання випадкового сміття вдовж магістралі 20 мільйонів 500 було закладено, вони зняті. Ця сума повністю знята, значить, повністю направлена 5 мільйонів на фінансову підтримку комунального підприємства «Чилуаш», 15 мільйонів гривень утримано, направлено на поточний ремонт доріг міста Черкас. Цієї суми нема. Бо деякий депутат виступав, цієї суми нема в бюджеті. Бюджетна комісія цю суму зняла. Що стосується інших видатків. Анатолий Васильевич, я был на бюджетной комиссии, никто не снимал. Прекратите врать, наконец. Не повесите взять, где кто что снимает. Я скажу так, я собі промовчу, рівень людини, значить, він говорить сам за себе. Що стосується інших тут озвучених подій, значить, на сьогоднішній день створена комісія. Всі працівники Департаменту житлово-комунального господарства, які підписували акти про прибирання снігу, будуть відсторонені на момент службового розслідування. Всі матеріали будуть передані до правоохоронних.